Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Очередной спецвыпуск, и он посвящен всем нашим делам на период с 9 по 12 включительно марта 2023 года. И, как всегда, начинаем с агрогороскопа. Время киевское всех наших расчетов. Рассмотрим все 4 дня: четверг, пятницу, субботу и воскресенье. Итак, 9 и 10 это время нахождения уже убывающей Луны в знаке Весы. Причем до 14 часов 42 минут 9 уже будет завершаться, будет еще сожженный путь полнолуния, и уже завершается вот эта стрессовая энергия для Земли, для человека и для всего сущего в Земле, на Земле. Поэтому мы можем все работы, связанные с посевами и с посадками, с рассадой, начинать 9 после 15 часов дня, 10 все 24 часа. И начинаем буквально с первого же у нас важного дела, это у нас посевы. Что можно посеять в Весах? Убывающая Луна, но это сразу же после сожженного пути полнолуния. И у нас много лет были проведены испытания, и наши тоже подписчики уже знают, что мы можем использовать в этот период сразу после сожженного пути полнолуния в продуктивном знаке, используем и вершки, и корешки. Поэтому сеем семена после 15 часов дня 9 и 10 весь день. Семена белокочанной капусты, можно и другие капусты, семена цветов на рассаду или же просто уже на цветниках, это снова же для теплых стран. Горох очень хороший получается в Весах, мы тоже в этом убедились. Щавель, крест-салат, шпинат, горчица, лекарственные травы, семена вот этих растений, сейте, все прекрасно получается. И в этот период можно посадить картофель. Картофель, который будет храниться в Весах, он хранится хорошо. Это что касалось посевов. Теперь рассада. Работа в рассаде в Весах очень хороша. И тоже 9 после 15 часов начинаем, 10 все 24 часа. Здесь одно важное замечание. Оно касается того, что в этот период нельзя поливать. Поливать почву и растения, загнивают корни. Поэтому заранее увлажняем почву, мы так всегда делаем, и затем занимаемся рассадой, пикировка, пересадка, перевалка и так далее. Все это делаем в этот период. Напоминаю, 9 после 15 часов начинается. Для цветов и комнатных цветов, комнатных растений актуальны посевы семян на рассаду, пикировка, перевалка, пересадка, посадка и рассады. И тех растений, которые у вас в доме живут на подоконниках или в других частях дома. Вот это все как раз очень хорошо. Кстати, и пересадку комнатных растений можете провести в этот период в Весах. Но не забывайте о защите растений от вредителей и заболеваний. Теперь о поливе. Мы уже немножко об этом говорили. Помните, что в этот период в знаке стихии воздуха мы не поливаем и не занимаемся подкормками. Это время дыхания растений. Идем в сад. Еще обрезать нельзя, еще очень сильная энергия. Но вот эту сильную энергию мы можем использовать для посадки саженцев там, где тепло, снова же. Если у вас снег и морозы, естественно, вы ничего не высаживаете. Но есть уже страны южные и регионы, где тепло. И можно уже, и нужно даже высаживать саженцы вишни, сливы, алычи, абрикоса, винограда, декоративных кустарников. Многие спрашивали, когда же лесные растения. Вот эти дни, 9 после 15, 10, пожалуйста, весь день высаживайте. Хорошие будут саженцы, хорошие затем растения, и долго будут радовать вас своим зеленым видом, здоровым видом. Ну и каждое растение по-своему. Что-то будет ягодами, что-то красивыми цветами, листьями и так далее. Зеленые операции, пожалуйста, еще не проводим. Потерпите вот эти 4 дня, которые мы рассматриваем. Затем начнется и обрезка, и зеленые операции. Пока ничего не трогаем, ножницами не режем. Заготовки можно делать 9-10.
Квашение не делайте, сухие, горькие получаются квашения, капуста никакая. Настойки очень хороши. Собирайте урожай в это время и собирайте лекарственные травы. Для теплых стран это актуально. Рыбалка в весах не хорошая, неэффективная, тем более, напоминаю, нерест сейчас. Будьте внимательны. Для комнатных овощей актуальны пересадка, перевалка, посадка и защита от вредителей и болезней. Вы знаете, этот период у нас обозреваемый очень богат на разные работы. Отдыхали в полнолуние, поэтому уже пора поработать. И смотрите, 11-12, суббота и воскресенье. Правда, предстоит и в доме много дел, и можно сделать много дел с растениями. Смотрите, что мы можем делать. С 4 часов утра 11 и 12 можем сеять семена редиса, дайкона, моркови, свеклы, пастернака, сельдерея корневого, петрушки корневой и ранние сорта картофеля. Сразу же предупреждаю, картофель прекрасно получается. Это третья фаза, заканчивается очень хороший картофель, но он не будет храниться, поэтому будьте внимательны. Этот картофель короткий период будет храниться, но лучше, если вы хотите для хранения 9-10, а здесь вот небольшое количество для того, чтобы получить ранний картофель. С рассадой продолжаем работать после 4 часов утра, потому что у нас 11 луна без курса перед переходом из знака Весы в знак Скорпион Луны. Поэтому после 4 часов, пожалуйста, и с рассадой 12 тоже работаем. Здесь никаких таких уточнений нету. Хотите поливайте, хотите не поливайте, это ваше право. Как вы выбираете для себя какой способ, такой делайте. Для цветов и комнатных растений актуальны тоже после 4 часов утра пикировка, перевалка, пересадка, посадка, поливы и подкормки. Вот они уже пришли, эти поливы и подкормки. Поливы начинаем после 2 часов ночи. И это у нас 11 и до конца суток, и 12 поливаем. Ну а подкормки 11 вечером уже проводите. После хорошего полива основательного вечером дайте подкормочку. И 12 можно круглые сутки этим заниматься. Для сада актуальны поливы, теплые страны. У нас есть много с южных стран Европы, наших подписчиков. Пожалуйста, не забывайте, поливы будут эффективными. Напоминаю о прививках. Делайте прививки и завершайте процесс стратификации семян. И этот вопрос будет закрыт буквально до конца марта. Это уже последний будет период, когда можно заниматься этим важным делом. Ну а теперь то, что нельзя делать в Скорпионе. Нельзя зеленые операции, нельзя заготовки, нельзя проводить квашение капусты, нельзя настойки готовить и нельзя собирать урожай, нельзя собирать лекарственные травы. А вот что касается рыбалки, только, пожалуйста, будьте внимательны. Те рыбы, которые идут на нерест, не ловите их каким-то образом. Я не знаю, как договариваться с ними, но в этот период рыбалка очень успешная, убывающая луна, третья фаза, и Скорпион прекрасно ловится рыба, по крайней мере, так нам сообщают наши знакомые. Ну вот нерест, вот это очень важно, чтобы сохранить рыбы, их потомство для будущих лет. Ну и для комнатных овощей также будут актуальны поливы и подкормочки. Это у нас агрогороскоп был. А теперь рассмотрим Луну для дома, для здоровья с 9 по 12 марта. Напоминаю, время расчета у нас киевское. И что я хочу здесь, с чего начать? С того, что у нас это время уже убывающей Луны. 9 уже завершается сожженный путь полнолуния. Далее будет Солнце в соединении с Нептуном. Будет аспект квадратуры узлов к Плутону. 11 Луна без курса, частичной энергии тоже будут плавающие. Но это уже убывающая Луна. Поэтому начинать дела в этот период не рекомендуется. Что касается покупок. В этот период Меркурий будет находиться в знаке Рыбы. А это значит, что это как за туманом ничего не видно. Вот такая ситуация будет с человеком. Вот сознание такое, что смотрю
одно вижу, а покупаю, и потом дома вижу что-то другое. То есть товар не будет соответствовать тем характеристикам и тому, что вы желаете. Поэтому будьте внимательны, если хотите что-то купить очень дорогое, перенесите после 21 числа, когда уже начнется Новый год, настоящий год, после весеннего равноденствия, Нового года, начала Нового года, тогда энергии будут просто супер, Солнце будет помогать и все планеты. Сейчас просто это, если какая-то там небольшая покупка, можно это делать, но проверять, проверять и проверять. Идем дальше, это мы разобрались. Начало дел мы не начинаем в этот период и не покупаем дорогих вещей. Если покупаем, то очень хорошо проверяем, даже приглашаем экспертов для того, чтобы совершить эту покупку. Теперь 9-10 в знаке Весы с печкой не должно быть проблем, только если сильный ветер и циклон идет в этот период, то возможен дым. Очень внимательно слушаем стрижка волос, стрижка ногтей и покраска волос и мыть волосы. Смотрите, все, да, кроме покраска волос, лучше все-таки органику в это время использовать. Вот используйте эти 2 дня из 4 очень хороши для вот этих важных дел с нашими волосами и ногтями. Баня, сауна начинайте 9 марта после 15 часов дня, когда вот энергии уже успокоятся. И 10 еще можно использовать. Дальше у нас это будет противопоказано, но мы сейчас буквально подойдем к этому. Уход за кожей в знаке стихии воздуха, он не имеет такого эффекта, как нужно. Очистка кожи на убывающей луне у нас продолжается. Очищение организма нельзя проводить 9, но вот 10 можно. Рукоделие в весах прекрасное. Для теста нужно добавлять жидкость. Далее стирка и уборка в весах хорошо получаются. Ремонт, но если сильно белье грязное, то его лучше постирать будет в субботу, 11. Здесь вот такие не сильно грязные вещи, вот это будет очень хорошая стирка. Далее ремонт и проветривание вещей тоже очень хорошо проводить в этот период. Единственное, проветривание вещей снова же при хорошей погоде. Идем далее 11 и 12 марта Скорпион, убывающая луна в Скорпионе. А в Скорпионе печка очень плохо работает, дрова плохо горят, дым возвращается в дом, поэтому будьте внимательны с этим делом. И вот что нельзя, почему я говорила, что в весах лучше сделать все манипуляции с волосами. Нельзя 11 и 12 стричь волосы, стричь ногти, красить волосы и мыть волосы нельзя. И сауну в этот день не планируйте, пожалуйста. Очень сложный период в Скорпионе. Уход за кожей. В Скорпионе, знак стихии воды, очень хороши вот эти питательные маски. Очистка кожи у нас продолжается. Очищение организма 11 не проводим, а 12 пожалуйста. Рукоделие в этот период неэффективно. Творчеством лучше в это время не заниматься. Для теста актуально количество муки, ее нужно больше, потому что оно плывет, ведет, или меньше жидкости. Зато смотрите, как хорошо стирка и уборка суббота и воскресенье. Кто работает и выходные, можно поработать дома, вместо отдыха провести качественную стирку и уборку. Зато ремонтировать в это время нельзя ничего и проветривать вещи опасно. Даже при хорошей погоде, мы сколько проводили испытания, обязательно в этот период притягивается влага. Но это очень хорошо, если постирал и потом утюжком пройтись, и очень хорошая качественная стирка, и само белье потом получается. И чуть более подробно поговорим о здоровье, на что нужно обратить внимание. 9 и 10 при убывающей луне в знаке Весы будут уязвимы почки, мочевой пузырь, мочеиспускательный канал, мочеточники, надпочечники, женские половые органы, мочеполовая, выделительная, нервная система и система желез.
В дни весов 9 и 10 марта нельзя проводить любые урологические операции. Но в этот период можно запланировать очень важные операции. Это уже убывающая луна, и эти операции связаны с головой. В этот период можно проводить операции в области головы любые, эффективное лечение зубов и ушей и очень удачное время для удаления зубов. Важная подсказка на 9-10. Держите, пожалуйста, в тепле ноги и область таза, чтобы не застудить почки и мочевой пузырь. И в это время нельзя употреблять алкоголь. 11 и 12 марта 2023 года убывающая луна будет в знаке Скорпион, а в это время уязвимы прямая кишка, сфинктер, половые органы, мочеполовая и нервная системы. В этот период 11 и 12 марта 2023 года нельзя проводить операции на органах мочеполовой системы. И в этот период обостряются такие болезни. Болезни мочевого пузыря, геморрой, эрозия шейки матки, воспаление яичников. Под угрозой вся воспроизводительная система. И повышается риск заражения половыми инфекциями. А вот что можно делать. У нас убывающая луна. Можно лечить зубы, можно лечить верхние дыхательные пути и проводить вот такие операции. Удаление гланд, удаление аденоидов, удаление зубов и лечение гайморита. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск. Его подготовили Раиса Гриченко и Александр Волик. Здравия вам, тепла, уюта в ваших домах и успехов в ваших делах. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Сьогодні у нас спецвипуск, і він присвячений всім справам, які необхідно буде зробити із насінням, з рослинами в нашому будинку, з нашим тілом на період з 9 по 12 включно березня 2023 року, час київський. Розпочинаємо, як завжди, з агрогороскопу і розглянемо спочатку четвер та п'ятницю, 9 та 10 березня, коли спадаючий місяць буде в знаці Терези. Але 9 у нас ще буде до 14 години 42 хвилин час спаленого шляху місяця. Ми це перевіряли, він негативно впливає на рослини, на насіння. Тому 9-го розпочинаємо посіви тільки після 15-ї години дня. І 10-го всі 24 години, будь ласка, сіємо. Що ми можемо посіяти? Отож, 9-го після 15-ї години починаємо такі посіви. Насіння білоголової капусти і інших капуст, насіння квітів, гороху, щавелю, крес-салату, шпинату, лікарських трав та картоплі, яка буде добре зберігатися. Ми вже з вами знаємо, що зразу після спаленого шляху місяця можна використовувати посіви та посадки вершків та корінців. Отож, використовуємо цей день для цих посівів та посадок. Йдемо далі. Розсада. З нею можна працювати в знаці Терези і можна тільки завчасно, треба, попереджаю, завчасно зволожити ґрунт. І це можна робити 9-го після 15-ї години до кінця доби та 10-го всі 24 години. Для квітів та кімнатних рослин, для тих всіх, хто знаходиться в кімнатах, і для теплих країн, що актуально, посіви насіння квітів на розсаду. Там, де вони вже ростуть, ми можемо провести пікірування, перевалку, пересадку, посадку. І не забуваємо про захист від шкідників та хвороб. Поливи в дні стихії повітря не проводимо і підживлення також не проводимо. А ось в садку треба буде попрацювати. Це стосується тих країн і регіонів, де вже тепло. І це можна тут посадити саджанці, вишні, сливи, аличі, абрикосу, винограду, декоративних кущів
та лісних рослин. Ті, хто питали, коли ж можна лісні, ті березки чи дуби, кожен зараз буде садити щось таке цікаве за городом і чи десь при дорозі. Будь ласка, все це можна висаджувати 9-го після 15-ї години, і 10-го це ми робимо всі 24 години. Будь ласка, це дуже гарний час. Зелені операції ще не проводимо. До речі, в саду поки нічого не обрізаємо. Що дуже висока енергія, дуже напружена і велика енергія. І ця велика енергія дуже гарна для посадки саджанців. І ми їх якраз цю енергію будемо використовувати. Далі збирати врожай в цей час можна і проводити різні заготівлі. Квасити капусту не можна, але настоянки та збирати лікарські рослини в теплих країнах це можна робити. Риболовля в терезах неефективна. Для кімнатних овочів актуальні пересадка, перевалка, захист від шкідників та хвороб. Це стосується тих, хто питає, коли можна вже у великі горшки пересадити, у відра їх розсаду, яка вже готується до того, щоб дарувати врожаї. Ото можете таку перевалку зробити. Це в нас були 2 дні, 9 та 10, 4 п'ятниця. А ось вихідні, субота та неділя. Це для тих, хто працює вихідні. А хто не працює, то кожен день це свято, кожен день це свято праці, свято відпочинку. Тому давайте розглянемо, коли буде спадаючий місяць в Скорпіоні, що ми можемо зробити. Будьте уважні, місяць без курсу з години 36 хвилин до 2 години 6 хвилин 11-го. Додаємо ще 2 години, хоча б 2 години, щоб ці енергії вже повністю працювали. Тому після 4 години ранку 11 та 12, всі 24 години сіємо насіння вже. Тут ми вже тільки корінці. Насіння редиски, дайкону, моркви, буряка, пастернак, насіння пастернака, кореневі селеру, петрушку, ранні сорти картоплі для харчування влітку. Тобто вона зберігатися не буде довго. Отак можна викопати, посадити небагато і викопувати влітку і отримувати гарний врожай для того, щоб харчуватися влітку. Використовуйте цей час. Для роботи з розсадою гарний час, отож 11-54 години ранку і 12 всі 24 години працюємо. Для квітів та кімнатних рослин теж з цього часу, 54 години, пікірування, перевалка, пересадка, посадка, поливи та підживлення. Ось починається час, коли можна вже проводити підживлення. Поливи, будь ласка, після 2 години ночі починаються 11 та 12 всі 24 години. Підживлення ввечері 11. Спочатку поливаємо, даємо водичку рослинам, а ввечері вже і підживлення. А 12 можна і зранку, і ввечері. Для саду, що актуально для саду 11, це поливи, це щеплення та стратифікація насіння. А ось що не можна робити в цей час. 11 та 12. Не проводьте зелені операції, не збирайте врожай, не робіть ніяких заготівель, не квасьте капусту, не готуйте настоянки, не збирайте лікарські рослини. Це не їх час. А ось, по словам наших знайомих, риболовля буде дуже гарна. І це Скорпіон, і спадаючий місяць, але нагадуємо, що нерест. Там, де нерест і повідомляють про це, будь ласка, не ловіть рибу в цей час. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення. Далі у нас наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 9 по 12 березня 2023 року. І ми, як завжди, розпочинаємо з енергії. Вони нам допомагають визначити, чи можна розпочинати справу, чи можна щось дуже важливе купити в цей період. Зразу скажу, що 9-го у нас спалений шлях місяця ще енергії до 14 години 42 хвилин. Далі у нас будуть енергії Сонця в з'єднанні з Нептуном, аспект квадратури вузлів до Плутона, місяць без курсу 11-го буде частково декілька годин, і там перехід із знака в знак.
Тому цей період, і це саме головне, це спадаючий місяць. При спадаючому місяці краще не розпочинати справи. Ми все розпочинаємо вже в час, коли буде зростаючий місяць. Це буде після 21 березня. Ми будемо про це говорити, але просто попереджаю, щоб ви були готові. Поки що ніяких справ нових. Продовжуйте свої роботи, ті, що ви почали в сприятливий час, продовжуйте, працюйте, але після 21 числа ми будемо говорити, коли і як це краще зробити. Купувати дорогі речі. Дуже будьте уважні. В цей час Меркурій буде знаходитися в знаці риби. А це туман. Знаєте, як в пісні співається «За туманом нічого не видно». Точно така ситуація. Хочете щось купити, приходите, воно дороге, а ви дивитеся на цей товар, вам продавець говорить, що вам краще ось це купити, воно краще, а ви купуєте, а потім дивитеся, воно не відповідає тій характеристиці, яка вам потрібна, і навіть характеристиці товару, про які вам говорили в магазині. І тому будьте уважні, дуже довго перевіряйте, якщо збираєтеся щось дороге купувати. Перевіряйте. А якщо хочете гарний товар купити, то це треба буде знову ж таки робити пізніше. І ми про це будемо говорити в інших наших спецвипусках. Далі йдемо в будинок. Дуже багато зараз мають справу з грубою, з піччю, каміном. В Терезах 9 та 10, якщо гарна погода, нема циклона, то тут проблем немає. Тепер розберемося з нашим волоссям, тому що чекали так довго, коли ж можна вже на кінець нарешті піти і вже стрижку волосся провести, пофарбувати. Отож, стрижти волосся 9 та 10 можна, нігті також можна фарбувати. Постарайтеся органіку використовувати. Мити волосся дуже добре 9 та 10. Сауна після 15 години 9 та 10. Догляд за шкірою знаці стихії повітря – це неефективно, тому ні. Очищення шкіри спадаючий місяць ми проводимо весь період на спадаючому місяці. Очищення організму 9-го не проводимо, а от 10-го можна. Рукоділля дуже гарно в Терезах роботи творчі виходять. Для тіста актуально додати трошечки чи води, чи молока, або менше борошна покласти. Прання і прибирання буде добре, але якщо сильно брудне щось, то прання перенесіть на суботу чи неділю. От зараз ми про це будемо говорити. Але можна, якщо не сильно брудне, то наш одяг, те, що ви будете не тільки одяг, а будете прати, будь ласка, робіть цю роботу, вона буде гарна. І прибирання теж в цей час можна проводити. Ремонт якісний в цей час і провітрювання речей, якщо гарна погода. Йдемо далі, 11-12, Скорпіон. Місяць спадаючи в знаці Скорпіон. А Скорпіон дає дуже багато справ, дуже багатьом справам червоний колір. Тому не можна в цей час стригти волосся, і 11 і 12, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся і не можна мити волосся. І відкладіть сауну з цих 2 днів, будь ласка, не використовуйте її. Догляд за шкірою, оце вже масочки дуже гарно будуть ефективно працювати для шкіри. Очищення шкіри продовжується спадаючий місяць, очищення організму 11-го ні, а 12-го можна. Рукоділля в Скорпіоні неякісне, ніяке, як можна так сказати. Для тіста воно пливе, дуже рідне, і ще отак говорять рідне у нас, і тому треба тут більше борошна класти. Так що тут уже під руками, як ви почуваєте тісто, трошечки зразу же чим зменшуєте кількість води чи молока, чи додаєте борошно. Для прання і прибирання, дивіться, як співпала субота та неділя,
гарне, якісне і прибирання, і прання. Всі брудні речі дуже гарно в цей час можна вичистити і випрати. Ремонт і провітрювання речей у цей час краще не проводити. Якість буде дуже погана, а речі будуть натягувати різні неприємні запахи і будуть вологі. Йдемо далі, знову ж таки, ми, коли говоримо про сауну, весь час є у нас думка, чому ми там можемо щось робити, а чому не можемо. Чому у нас якісь можуть бути проблеми з здоров'ям. Тому 9-10 давайте розглянемо спадаючий місяць в знаці Терези. А в цей час вразливі такі органи, як нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система і система залоз. Не можна в цей час проводити урологічні операції. І час уже, до речі, вже спадаючий місяць, отут вже можна починати операції, і операції проводити в області голови. І цей час гарний час для видалення зубів. Отож плануйте похід в стоматологічну клініку та займіться зубами. Добрий результат отримаєте, якщо будете лікувати і вуха. Тобто можна зайнятися своєю головою. Не тільки мити, стригти, фарбувати волосся, але і приділити увагу іншим проблемам. І, будь ласка, тримайте в ці дні ноги, область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Йдемо далі. А далі у нас уже 11 та 12, і це час Скорпіону. В цей час вразливі органи, такі пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення і нервова система. От нервова система, будь ласка, це дуже впливає в Скорпіоні на наше здоров'я, тому, будь ласка, якраз сауна і лазня в цей час краще не використовувати, не йти. І в цей час також тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Тепер подивимося, на що треба звернути увагу при операціях. Не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. В цей час загострюються хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система. І в цей час підвищується ризик заражень статевими інфекціями. Зато що можна робити? Можна лікувати та видаляти зуби, лікувати гайморит, дихальні шляхи, видаляти гланди і аденоїди. Тобто ви бачите у нас, який важливий період для того, щоб зайнятися своєю головою спочатку, далі шия для того, щоб привести в порядок. І ми чекали цього часу, спадаючий місяць, можна його вже використовувати для цих важливих справ. Наш випуск завершується. І його підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Хай вам щастить у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, успіхів у всіх справах, які ви намітили на цей період. До нових зустрічей на нашому каналі. Будьте всі здорові, на все добре!